Здравствуйте! Сегодня у нас пятница-развратница, 20.12. Находимся в Бельгии, в Брюсселе, на объездной. Едем во Францию, в сторону Парижа. Загрузилися кофе, нас запломбировали, 13 тонн, и везем. Там буде сменщик менять мене. Циганський Брюссель. Не дуже мені тут подобається. Ні манера вождіння, ні. Ну нічого, короче. Мені тут не подобається. Якось так. Якась річечка справа, чи канал, чи що воно. Нідерланди, хоч там теж водителі на букву П, біда. Там якось більше інфраструктура краще зроблена. А в цьому циганському Брюсселі не ахти. Кулбус, от такий автобус школьний, тільки в американських фільмах я такий бачив. Дореволюційний, напевно. Брюсселя пробка на каждом непонятном городе, то на въезде, то на выезде пробка, хер поймешь, вроде бы казалось бы наоборот, 12 час, в общем, без 10 час зараз, пятница, обед, якого дитька, непонятно, уже как раз Брюссель цей закончився. Що у мене тут по вождінню, 3 часа, ну, ще можна їхати, ще часок проїдем, десь буду ставати на паркінг. А, сходиться полоса ремонтна, а я думаю, що таке? В чому загвоздка? Воював я своїм менеджером, так я нічого толком і не відвоював.
везу це кофе з цими пломбами, щоб не вкрали ні мене, ні кофе, ні машину і так далі. Повні баки тільки що задув. Платні паркінги не дає, десь якісь промзони непонятні, дала маршрут по Н2 до самої Франції, до самого Парижа, то есть по Франції по всій. Ні автобана, нічого, не паркінга, два паркінга на всю, на всі 300 кілометрів. І хоче, щоб я сменщика міняв. Не знаю, побачимо, що там за паркінг, приїдемо по тих координатах. Не пішла ти бігати, поїду на платний паркінг. Лабуси єврейські, блін. І ще мені кажуть, що це ще не хуже менеджер, блядь. У мене. Ще є ці похліще. Гіртековських там пару штук привалило. Пижджених, навірно, з вікон там викидали, їх пальці ламали, чу. Повиганяли там половину їх. Тепер поприбігали сюди некоторі. В групі хлопці пишуть, що там просто піпець. Повний. Неадекваті повні, отморозки якісь, блядь, не понімають ні фронта роботи, нічого, ніякого поняття. Наверно, запишу віддільне обращення до руководства Трансамії нашої. Щоб вони посилали своїх чи наших менеджерів, чи своїх, чи як правильно сказати, на стажировку експедитором, сідаєш з боку водителя і займаєшся маршрутами, бумажками, оформленням. Водіть не треба і права, не треба тобі нічого. Водитель буде робити всю роботу, їхати, а ти получатимеш ті 0,04 копійки, які ви обіцяєте за один кілометр. Стажеру, водителю, який їде в дві руки. І 0,04 копійки від кілометража. А от і посиде, хай попробує того хліба, побачить, як вникне в роботу і специфіку, пойме. Тому що далекі просто, ну, не знаю, дегенерати повні. У них таке відчуття, що ми всі повинні по 15 часов робити, по 10 часов їхати, без всяких остановок, без всяких этих, без пауз і тому подобне, без парковок, без душів, без туалетів, просто повинні сутками їхати. Їх не волнує, що ти, як ти, спав ти, не спав, їв, не їв, як ти себе чувствуєш і тому подобне. Надо ехать, ты должен ехать, и все, пиздец. Вовремя вони перебрались, наверное, на первый этаж, потому что чувствуют жопы, наверное, что их тоже будут спускать скоро с вікон. С второго этажа, ну, спустилися на первый. Пробочка у нас в нашому Брюсселі циганському. Якось так лізуть і справа, і зліва, везде лізуть. Так, ладно, будемо виключати, їдемо далі.